Радий вас знову вітати на нашому каналі інтернет-магазину «Сторгом». Мене звати Сергій, і сьогодні я вас хочу познайомити з електричними висоторізами. Наше знайомство буде проходити на прикладі двох висоторізів. Один від торгової марки Vitals Master DA7125S, а інший Iron Angel EA6800M. До двигуна аналогічно електричній пилі кріпиться шина, яка складає тут довжину 25 см. Навколо неї обертається ланцюг зі швидкістю 12 метрів за секунду. Проводячи аналогію з ланцюговою пилою, ми маємо знати, що ланцюг для повноцінної роботи має постійно змазуватися. Тому для цього висоторізі розміщений ось такий бак під спеціальне мастило. Усі електричні висоторізи мають телескопічну штангу зі скловолокна, як у випадку з Vitals, або алюмінієву, як у випадку з Iron Angel. Штанга в електричних висоторізах може бути від 2 метрів до 3,5. Електричні висоторізи мають як класичний, так і комбінований вигляд. Що я маю на увазі? Наприклад, Iron Angel EA6800 можна розглянути, що в такому вигляді вона має вигляд звичайної електричної пили. Але досить лише від'єднати ручку і під'єднати замість неї штангу. І ви вже будете мати класичний висоторіз. Таким висоторізом зручно не тільки спилювати гілки на дереві, а й різати їх на дрова. Електричні висоторізи значно полегшують та прискорюють роботу в обрізці саду. Більший асортимент та детальну інформацію ви можете знайти у нас на сайті. Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео. А наразі у мене все. Ставте свої подобайчики, підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого!